тут двигун буде розкручений до 280 кінських сил. Цей сам. Сантиметрів мінімальна результата, для того, щоб посудки могли перекривати. Не буде повторного опису. Ви бачите, як стабілізується штанга. Надає вплив при великих швидкостях якісно проводиться опис. Зараз після розвороту він зайде на цю полосу, ви побачите, як автоматично реагує електроніка на... Зверніть увагу зараз. Зайшов на полосу, яка була оприскана автоматично у нас десь.